Форте, щиро вітаю вас з прийдешнім Новим Роком та Різдвом Христовим! Зичимо вам міцного здоров'я, благополуччя та новорічного настрою! Селі засяють святково, вогники новорічні. Кохай, радій, диво відбудеться, годинник старий б'є 12-й раз. Повіру, мрію і бажання збудеться, загадуй їх швидше, поки є час. Кохай, радій, світ сповнений радості, свято дарує нам казку одвічну. І все, що не сталося, неодмінно станеться у ніч новорічну. Запрошуємо відсвяткувати новорічні корпоративи у затишному кафе-мотелі «Альва». На вас чекають смачні страви, чудовий настрій та запальна музика.